Оце культура лісоворо ящурів, лісників. Бачите, от при мені тут було лісництво, тут були рози, тут було загорожено, тут вирувало життя. Цей непотріб сучасний, дивіться. Все завалили, все закинули і зробили тут випас. Випас. Капець, немає слів. Кози їдять рози. Ти дивись, рифма. Кози їдять рози. Жах. Коли я приїхав в Саратов в кінці 83-го року, це лісництво, тут не було цього будинка. Це, ну, з великим моїм участям, хоч і не, я не сильно хотів його строїти, бо тут мішалися кооперативи і директор. Але будував. Але оця дорога, дивіться. Цей двір, цей будинок, це все, скажімо так, будував я. Цю контору там всередині перебудував. Двір заасфальтував. Тут були таке болото, я вам скажу, що трактори топилися. Лінію електропередачі, воду, все це я перероблював, по-новому робив. Оці цехи тут випускали до 20 тисяч віників зимою. Тут була кузня, гаражі, тут було багато техніки. Тут було багато людей. Тут працювало від 20 до 40 людей постійно. Отак. Ми садили багато лісу. І не тільки ліс, тут інша робота. Були коні, були бджоли, були десятки, окремі роки, і сотні тонн зерна, сіна. Все це було. Коли мене звідси виперли, ці щури це за пару років все з'їли, вкрали, витягнули. Це господарство нових щурів, ті, хто тут керують. Це була стоянка, тут було багато інвентаря. Там була пасіка огорожена, там заправка. Все це розбомбили. Я особисто бачив, як тут вивозили пліти, ховали, крали. Десь крали, вивозили. Оце було, тут положені були товстезні бетонні плити. Їх украли, вивезли, бочки вивезли, споруду розібрали, там розібрали. Одним словом, мені на заміну прийшли злодії тут, які вміли тільки красти. Отаке було господарство колись. Колись було прекрасне тут господарство, я вам кажу. А зараз, бачите, оце смітники, корчі, розруха.